Слава Ісусу Христу, слава Україні, з вами канал Мазур Ярик. І сьогодні у нас 22 жовтня, вирішили посадити цибульку. Цибулька Голландія, Монтана, каже, зимні сорта, це одинакові тільки голландські брати, нема так, щоб на зимні, ну, але переважно сажають і непогані. Сорта є різні, можна брати, садити, тільки голландські, так як наше може, як то говориться, проростати або піти в стрілку. Хоч з тих теж в стрілку може йти. Небагато, звичайно, але пробувати треба. 10 кілограм і будемо садити. Зробив такий маркер, 30 сантиметрів, щоб сапою пройтися. Між дорядку, щоб пройтися сапою, так як землі маловато. Будемо починати якраз садити. Скоріше цибульку посадимо, а потім посадимо часничок. Воно зараз швидко буде, вручну. Так як ми весною нас показували, на Херсонщині садили цибульку. Воно скоро садиться. Тут далі продовжимо. Сюди далі. Оцей кусочок хочу засадити. Отакий. Цибуля з чесночком. Скоріше посадять цибулю. На зиму цибулю ще садять, кажуть, щоб не змерзла. Можна глибше. Ірць глибше за цей. Просто тикай більше вниз. І наверх, хто не має агроволокна, пізніше на зиму, так можна і просто-напросто листям таку мульчу зробити. Листя засипати цей кусочок і через зиму вона прозимує. І раніше, що вона скоріше садиться, щоб раніше була цибулька, звичайно, щоб скоріше була. Так як кажуть цього року, в ціні цибуля, а так своя раніше буде чим і скоріше від тої, яку ми посадимо весною. Хоч можна її садити і весною, то нема різниці, як то говориться. Просто таку сажаєш. Отак посадиться. Бачите, на зиму вона хоч і крупна буде якраз, а що по 5 сантиметрів можна садити. Просто вам показую. Воно пригорниться, загорниться їх, бачите. І кажу, на весну, ой, на зиму можна або листям, або агроволокно накинути. Так само можна накинути і по чеснику. І так само чесник. Чесник, звичайно, сорта, не знаю, ну, непоганий. Бачите, сестра вділила трошки, але треба тикнути так, як чесник теж йде до всього, хоч для себе. Вже не кажу, продаж, хоч для себе. Це треба займатися, треба гроші вкладувати, якщо чесником. Ну і, звичайно, можна було люба, що раніше взяти, теж непогане. Ну, а цей, бачите, отакий чесничок, крупніший, посадиться, і щось буде для себе, та й так. Зорали, взяли ми. Це конякою ходилось недавно, не спів зазняти. Одна більша борона, друга менша. І отак вона зробила. А тут буду лишати кусочок 6 ширина, 6 метрів. Планую, як то кажеться, думаю, зробити тут тепличку. Невеличку тепличку дерев'яну. Трошка стовпчиків. Пленку наверх, що вийде. Попробуємо весною огірок чи ще що-небудь. Так як кажу, зараз все дороге, а так для себе щось можна буде виростити. А лишній продати.
зробив ще рядочки. Під часник можна нітромофоску вкинути було перед. А й коли конякою проходили, розкидувати. Я, правда, нічого не давав. Буду дивитися пізніше, може по листу щось дасться. Або в міждорядку щось просипеться пізніше, подивимося. Це вже буде весна. Так як зараз селітра дуже дорога. Сьогодні взнавав мішок селітри 2100. Це ціни. Буде це, мабуть, все без хімії. Органіки, може, дещо з органіки можна знайти, мати які. На це будемо дивитися. А так сажаємо. Так як землі зараз їй нічого не буде, я кажу, ні цибульки, ні часнику. В даний час ще можна нічим не накривати, тільки загорнути та й все. А так накривати можна і нічим. А туди вже в грудні місяці, коли морози, коли вже може зійти, можна, як то кажеться, і агроволокном накрити. Чи, як я казав, листям на мульчу зробити таку поверху. І буде, як то кажеться, тепло, щоб не вимерзло, ще не знати, яка буде зима. От хочу навіть показати. Бачите, епікіночка. Нав'яжується. Ще є час, тепло ще є. А є непогано. Бачите, епікінка. Тут, звичайно, краще. Тут краще під. Вже є, я різав. Непогано вже є. І смачна. І як без, бачите, редиски. По рядках я посіяв. Редиску тут вже непогана. Тоже є редисочка, а це взяв з-під агроволокна. Ось така редисочка. Так що можна сіяти і собі на зиму теж редисочку. Можна навіть по таких, під такими, як то кажеться, дугами. І буде непогана. Тут є краще, звичайно. Зараз покажу. О, бачите. От. Тут є краще. Місцями велика, добре. О, різниця є, бачите. Ця вже більша. І тепло. Краще. Під плівкою. Бачите. Так як вже морозець був, отака. Це на дворі, під агроволокно, а це під плівкою. Дуже гарна. На селесту похожа. Но це не вона. А внуки гуляють. І зробила таку красоту. Ми теж сілювля квіти. І таку ромашки зробили ми. Бачите, такі гарні. Це з кольос вирізали, вивернули. І такі гарні є, бачите. Такі гарні. Такі гарненькі, бачите. Ну і дрова на зиму. Сушиться. Дідуль. Так. Добре. І так вже йде посадка цибульки. О, кіцька прийшла, не наша, правда? Бачите, і до хазяйки на. Кс-кс-кс-кс. І помало йде. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. І покажемо цей результат у нас до кінця, який виросте, яка цибулька буде. Кажу, це голландські сорти. Голландська. І
садити на зиму її. Тому що наші не бажано, тому що вони йдуть зі стрілку. Це вже провірено. Я раз був пробував, в мене все пішло в стрілку. Це тиканку просто. Я про тиканку. Сіється на зиму. Звичайно, зимні сорти є, але вони в серпні місяці, вересні сіються. І теж вона ранні буде вже цибуля. Це на зиму, хоч теж буває стрілка йде, навіть з насіння, якщо виходить навіть і так. А ми вирішили так для себе, ну і остальне, що вийде, 10 кілограм посіємо. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення.